друзі та підписники нашого каналу. Сьогодні перед вами на відео зовсім незвична картинка, але це буде відео із серії «Говорящі руки». Сьогодні у відео я хотів би вам розказати про дуже цікаву таку приспособу, яка використовується для в'язання поводків чодріг, які використовуються на заїленому дні і з оснасткою вертоліт. Як використовувати цю штуку, зараз вам буду розказувати і показувати. Що саме цікаво, такої штуки, такої приспособи я взагалі не зустрічав у виробників, іменних брендових виробників кропового спорядження або теку. Цю штуку я заказував в Китаї, коштує вона якісь копійки, але дуже зручна у використанні і досить цікава річ. Тому приступимо. Хотів би спочатку вам показати, як зв'язати сам поводок чотріг. Нам знадобиться крючок. Крючок для чотрігу я використовую від компанії Fox. Отакі ось крючки. Це крючок 6-го номеру. Я їх використовую як на оснастку зігрів, так і на чодріг. Беремо такий один крючочок. Також нам знадобляться отакі от вертлюги. Це більшого і меншого розміру. Ці вертлюги я заказував також з Китаю. Ціна на такі вертлюги в Китаї значно відрізняється від брендових іменних виробників. Саме оснастку чотріг, повідок чодріг, можна в'язати двома різними способами. Тобто, використовуючи під кріплення насадки або отакий мікровертлюг, або саморіз, ще його називають шуруп, такий саморіз з кільцем. Але сьогодні хочу зв'язати саме на мікровертлюгу під бейтфлос, так званий нитку для болів. Ну і звичайно в'язати ми будемо на отакому флюрокарбоні. Це флюрокарбон також китайської фірми, також заказаний з AliExpress, але дуже гарної якості. Мені здається, практично нічим не відрізняється від іменитих брендів по типу Корди, Фокса там і так далі. Що ж, приступимо до в'язання. Також нам ще буде потрібна зажигалочка. Ну і отакий обжимний інструмент. Це для обжимки флюрокарбону. Також забув сказати, що потрібно ще нам ножиці, звичайно. Ну і інструмент для затяжки. Що ж, приступаємо. Беремо наш флюрокарбон. Відрізаю його для зручності приблизно сантиметрів 15. І далі робимо звичайний безузловий монтаж. Прив'язуємо крючок звичайним безузловим монтажем. На цьому номері крючка я роблю 7 оборотів. І обратний кінець пропускаємо в ушко крючка. Хочу звернути вашу увагу, що кінчик на крючку я залишаю досить длинним. Це для зручності подальшої в'язки. Затягуємо цей вузол. Звичайно, його змочуємо. І робимо затяжку. Затяжку зручно робити отаким ось мультитулом. І з другої сторони я використовую такий обжимний інструмент або ж плоскогубці. Ну і просто тянемо. Так, зробили затяжечку. Далі беремо, поправляємо наш вузол. Беремо маленький вертлюг, продіваємо у велике кільце і зворотню частину матеріалу протягуємо знову в ушко. Коли ми протягнули в ушко,
Формуємо таку от D-подібну петлю невеликого розміру. Лишній кінець обрізаємо. Залишаю я приблизно 4 мм. І зажигалочкою дуже акуратно підпалюємо кінчик, щоб зробити грибок. Зробили. Наразі такий у нас повідок виходить. Далі все просто. Беремо вертлюг більшого номеру і беремо обживну трубочку. Спочатку одягаємо обживну трубочку. Робимо загиб по бажаній длині поводка. Зробили. Далі одягаємо через мале кільце наш вертлюг і просовуємо у другий отвір обживної трубки. Залишаємо невелику петлю і робимо обжим обживним інструментом. І для надійності обрізаємо лишній кінець. І також на кінці робимо невеликий грибок зажигалочкою. Все, наш повідок чодріг практично готовий. І далі вступає в ход саме той цікавий інструмент китайського виробництва, про який я розповідав спочатку відео. Ми фіксуємо таким ось чином наш повідок. Це потрібно для того, щоб зробити саме оцей кіготь для кращої атаки крючка. Робимо натяжечку. Ну, як ви помітили, у нас не просто так зараз знаходиться на столі чайник. Він нам потрібний для того, щоб паром придати форму поводка. Підпалюємо нашу газову горілку. І чекаємо, поки чайник закипить. Так от, чайник закипів. І тепер ми беремо нашу заготівку і просто не опалюючи руки тримаємо її над паром. Тим самим придаючи їй форми. Я думаю, досить. Виключимо нашу горілку, парову машину, так сказати. От і дивимося, що у нас вийшло. Як ми бачимо, поводок має потрібну форму. Форму так званого кігтя. От якщо сюди одіти попавчик, то більш наглядно видно. От таке відео у нас вийшло. Кому сподобався такий формат, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за новими відео.